Вітаю, мене звати Валентина Гацько. Я вчителька математики. Сьогодні поговоримо про формули для обчислення довжини вектора, кута між векторами, відстані між двома точками. На попередньому занятті ми з'ясували, що таке відстань між двома точками та як її вимірювати. З'ясували, що таке кут між векторами. Пригадаймо наслідок третьої властивості скалярного добутку. Косинус кута між векторами дорівнює часті скалярного добутку векторів і добутку їхніх абсолютних величин. Якщо цю рівність записати в координатному вигляді, то матимемо формулу, як зображено на екрані. Довжина вектора дорівнює довжині відповідного йому відрізка. Отже, якщо початок вектора розташований у точці А з координатами x, a, y, a, z, a, а кінець у точці B з координатами x, b, y, b, z, b, то довжину вектора AB можна знайти за формулою на екрані. Якщо ж координати вектора А відомі, то його довжину можна знайти за формулою. Модуль вектора А дорівнює арифметичному кореню із суми квадратів координат вектора. Зауважмо, що одиничним називають вектор А, у якого довжина вектора дорівнює одиниці. Нульовим називають вектор, у якого початок і кінець збігаються. Нульовий вектор не має визначеного напрямку, а його модуль дорівнює нулю. Перейдімо до практики. Завдання 1. Вектори А і Б утворюють кут 135 градусів. Модуль вектора А дорівнює 2. Модуль вектора Б дорівнює 2 помножити на корінь з 2. Знайти модуль вектора А відняти Б. Розв'язання. Запишімо модуль вектора А відняти Б як корінь квадратний із модуля вектора А відняти Б у квадраті. Виконаймо перетворення та застосуймо формулу скалярного добутку векторів. Маємо, що модуль вектора А відняти Б дорівнює двом кореням із 5. Завдання 2. Знайти довжину вектора А з координатами 2, 4, 4. Довжина вектора А дорівнює арифметичному кореню із суми квадратів його координат. У результаті отримали арифметичний корінь із 36, тобто 6. Наступне завдання. Знайти абсолютну величину векторів А з координатами 0, 4 та мінус 3. Вектора B з координатами 2, мінус 8 та 3. Вектора C з координатами 15, мінус 5 та 5. Підставивши у формулу, маємо модуль вектора А, що дорівнює арифметичному кореню із суми квадратів координат, у результаті отримали 5. У випадку з вектором B маємо модуль вектора B дорівнює арифметичному кореню із суми квадратів 2, мінус 8 та 3. У результаті отримали арифметичний корінь із 77. Та у випадку з вектором C маємо модуль із вектора C, що дорівнює арифметичному кореню із суми квадратів 15, мінус 5 та 5. У результаті отримали 5 коренів з 11. Отже, цього разу ми вивчили формулу довжини вектора та повторили формулу кута між векторами. На наступному уроці ми будемо розв'язувати задачі різного рівня. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!